Вона єдина з України, яка взяла золоту нагороду на найпрестижнішому – трінінале текстилю у Лодзі. Однак про цей свій здобуток львівська мисткиня Тереза Барабаш говорить зі скромністю. Про неї пишуть навіть польські газети, адже цьогоріч Тереза вперше за всю історію найкрутішої у світі виставки ткацтва, а фестиваль триває вже 44 роки, взяла одночасно дві нагороди. Нагорода за дебют, за найкращий дебют. Ось, коли мені її вручили, то я була на сьомому небі. Ось, а коли мені вручили цю золоту медаль, то я була вже на 10-му. Про неї говорить й польське телебачення, адже зі 135 учасників 46 країн вона перша як митець з пострадянського світу тоді взяла золото. Золотий медаль 15-го міжнародного тріенале тканіни отримала Тереза Барабаш з України за працю під титулом «Дощ на Україні». Дощ in UA – це глибоко символічний дощ із цвяхів. Моя робота про ситуацію в Україні. Це про агресію Росії щодо України. Вона говорить про всіх, кого торкається війна. Закінчивши художній текстиль в Академії мистецтва, художниця експериментує з площинними аплікаціями, об'ємно-просторовими об'єктами, інсталяціями. Це черпаний папір. Тут різні техніки використані. Ембріон, бо це якби людина. Людина – це і основа всього. А ще Тереза – двічі стипендіатка програми «Гауде Полонія». Її просторові роботи ветенанки бачили в Польщі, в Києві на конкурсі «Мухи» і, звісно, у рідному Львові. Саме львівська майстриня Олена Турянська ще 8 років тому подарувала Терезі професійний різак і вселила дівчині віру в себе. Це є такі делікатні моменти. Чим вирізаєш? Різаком в основному. Тут насправді немає значення, чим має значення процес якби, і задоволення від цієї роботи, бо це така медитативна річ. Тереза любить експериментувати на різноманітних фестивалях та пленерах, часто створює власні проекти, і всі вони філософські. Ця робота називається XS XXL. Вона складається з таких бірочок одягових, множинних, якби множинне повторення цих бірочок, які символізують шаблонність більшості людей. А цей проект 4 роки тому Тереза влаштувала в тюрмі на Лонську в межах атракції «Ніч у музеї». Віконечко, куди подають їжу ув'язненим, де також сидів в цій тюрмі брат мого дідуся і загинув там в тій тюрмі. Ось було відео вмонтоване, де людина в чорному тче біле полотно. І робота говорила про те, що які б в нас не були агресивне середовище, наскільки була б несприятлива обстановка, все рівно людина намагається бачити позитив. Може мисткиня й наочно показати, як рухається невидимий оку звук. Оксана Синишна, Володимир Квітковський. Головні новини Львова.